психології є поняття принципу рівний рівному. Це люди, які мають такий досвід або схожий досвід, вони ніби тоді краще можуть зрозуміти один одного. Там вони були героями, там вони виконували надскладні якісь бойові завдання, а тут їх жаліють. Що я відчуваю до військових взагалі там, да, коли військовий йде по вулиці? Є люди, які відчувають страх. Коли з військового роблять таку, знаєте, як кажуть, хрустальну вазу, щоб він просто лежав на дивані, його ніхто не зачіпав, ні до якої роботи не кликав, це не окей. Те, що в нас будуть виникати конфліктні ситуації, будуть, те, що вони вже виникають, виникають. Тобто цього не уникнути, тому що градус напруги в суспільстві насправді тільки зростає. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Сьогодні продовж програми «Актуально» будемо мати дуже цікаву тему. Я б просто прагнула би вас запросити до цієї розмови разом із нами. Адже, погодьтеся, часто, коли ми йдемо на вулиці і зустрічаємо військового, або ви вдома, його дружина, чи сестра, чи донька, чекаєте повернення свого батька чи чоловіка, з якими емоціями ви це проживаєте? І що ми маємо сказати у відповідь тим, хто нас сьогодні захищає? Насправді, тема непроста. І я впевнена, що у вас є запитання, і ми спробуємо поставити крапки над «і». Сьогодні у цій студії спікерка, яка знає про це надто більше, і людина, яка безпосередньо працює з військовими, її звати Наталія Райниш. Вона клінічна психологиня, голова громадської організації «ЕЛОС» Волинь, а також волонтерка. Ну, я вже сказала пані Наталі, що ви працюєте з військовими. Мої вітання вам. Так, доброго дня. Недарма сказала про те, що люди зустрічаються і є різні емоції. Найперше, з яким станом повертаються наші військові сюди на реабілітацію, в якому стані вони, перебуваючи там, можуть принести з собою ті чи інші емоції, як ви їх, як психологиня, оцінюєте? Ну, по-перше, я б, мабуть, не узагальнювала. І якщо ми говоримо про військових, які повертаються, це ж теж люди, особистості, дуже індивідуальні, з різним досвідом і до війни, скажімо так, і з різним досвідом і на самій війні, та в цих якихось активних бойових діях. Тому узагальнити і сказати про те, з яким настроєм, там, якимось одним, однаковим вони повертаються, мабуть, я б не узагальнювала. Але точно можемо говорити про те, що їхнє мислення, їхнє сприйняття, тобто тих, хто зараз воює, хто перебуває там в зоні активних бойових дій, і мислення нас як цивільних, та тих, хто в безпеці, скажімо так, відносні, це зовсім різне мислення. І отут між нами є трошки прірва, якщо ми не розуміємо один одного. А до речі, ось ця прірва стосується рідних і звичайних цивільних, які навіть не мають стосунку, наприклад, ніхто з рідних не воює. Тобто ця прірва просто між нами, ті, хто там сьогодні захищає, і всі, хто тут в тилу. Ну, зрозуміло, що так, якщо ми говоримо про мислення, та, якщо так узагальнити, назвати його, там, давайте назвемо військове мислення, тобто, так, і цивільне мислення. І цивільне, та, то, звичайно, воно відрізняється. Якщо ми говоримо про тих, хто чекає, наприклад, там, дружини, матері, доньки, сестри, це теж, якби, ну, скажімо так, про емоції, про переживання, про почуття ще іншої якоїсь, та, ну, скажімо так, іншого розряду, іншої категорії. Тому тут важливо розуміти, що є речі, які ми, ну, скажімо так, в психології є поняття принципу рівний рівному. Це люди, які мають такий досвід або схожий досвід, вони ніби тоді краще можуть зрозуміти один одного. Чому там військові так часто рвуться, тянуться до побратимів, з якими вони воювали? Тому що це якраз спілкування за принципом рівний рівному. Так як його зрозуміють побратими, його не зрозуміє жоден цивільний, який не воював. Точно так само, якщо ми говоримо про дружин, наприклад. Дружина того, хто воює, і дружина, в якої чоловік тут, ну, скажімо так, в тилу не воює, це не є принцип рівний рівному. І якби, наприклад, дружини в чоловіки, яких не воюють, не хотіли б та не намагалися зрозуміти, ну, все одно, якби вони не зможуть до кінця зрозуміти, що переживає там жінка, яка чекає чоловіка з фронту. Але це не означає, що ми не маємо цікавитися переживаннями та почуттями, це не означає, що ми не маємо намагатися хоча б зрозуміти один одного. Просто є речі, які, ну, направду зрозуміти неможливо. Не через те, що хтось хороший, а хтось поганий, а через те, що в нас різний досвід, насправді. Насправді, ми сьогодні спробуємо впродовж цього ефіру з пані Наталією довести, що це таке бути рівний рівному. Для мене це теж ось така новинка, і давайте будемо розбиратися разом, щоб стати таким рівним. Навіть стати
просто механічно себе чимось, чомусь навчити. Уявімо собі ситуацію, чоловік повертається сюди на реабілітацію, давайте візьмемо дружину, так? Бути йому рівною – це жаліти, кидатися обіймати, чи, можливо, десь щось інше? Точно не можна жаліти. Ну, тобто, я взагалі проти жалості, як такої. Та? Це і стосується і військових, та? І які повертаються, та й будь-якої іншої людини. Тому що для мене, коли ми жаліємо, тоді ми говоримо, що ми ніби з якоїсь позиції вверху, та? Ми зверху, і жаліємо того, хто нижче нас. Співчувати, співпереживати, емпатійно ставитися – це тоді ми з вами на рівні. Я просто хочу розділити ваші переживання, ваші якісь почуття. Але я, ну, тобто, не жалію. Це трошки, якби, різні поняття співпереживати і жаліти. І знову ж таки, якщо ми говоримо про людину, яка жаліє, вона іноді може цим самоутверджуватися, та, і підвищувати собі самооцінку. А якщо я, яка людина, яка жаліє, якщо я підвищую свою самооцінку, то, відповідно, людина, яку я жалію, її самооцінка падає. Та, цінність, якась відчуття себе, а цього не потрібно, тому що це і так, ну, якби гостро сприймається, та, людьми. А якщо ми говоримо про чоловіків, там, та, ну, жінок, які повертаються, які воювали, які там тримали, скажімо так, фронт, а тут вони повертаються в цивільне життя, їх починають жаліти, ну, ніби там вони були героями, там вони виконували надскладні якісь бойові завдання, а тут їх жаліють. Ну, можемо собі уявити, як себе відчуває ця людина, там, ну, чоловік чи жінка військова. Співпереживати, фактично сказати, я знаю, як тобі, чи можна використати, що тобі нелегко тут, але я от знаю, я тебе розумію. Чи можна таке робити? Тому що ми, можливо, дійсно не розуміємо, можливо, будемо користуватися штамами, але насправді в серці цього не розуміючи. Я б, мабуть, рекомендувала не використовувати такі фрази, бо, типу, я тебе розумію, наприклад, бо не розумієш. Якби я не хотіла, не намагалася зрозуміти людину, яка має такий досвід, та, військовий досвід, я не зможу зрозуміти цю людину. Я можу намагатися, я можу давати простір, та, безпечний якийсь простір, я можу співпереживати, я можу слухати, не оцінювати, так, не засуджувати. Але я не можу казати, я тебе розумію, тому що це теж може підняти якусь таку агресію, бо як я, людина, наприклад, яка не воювала, та, може зрозуміти людину, яка воювала. Тому я за чесність, насправді, в будь-яких стосунках і в будь-якій комунікації. І іноді набагато цінніше просто визнати, що я, наприклад, там, направду, не уявляю, як тобі, та, чи я, ну, мені складно це зрозуміти, бо я не маю такого досвіду, але мені би дуже хотілося там якось, наприклад, розділити твої переживання, чи там, що я можу для тебе зробити, наприклад, або як я можу тобі допомогти. Це скоріше про намір, про чесний намір показати, що ви зацікавлені в цій комунікації, ви зацікавлені в тому, щоб допомогти, замість якихось таких фраз, які просто ніби навіть чіпись. Ви сказали таке речення про агресію. Що може викликати агресію? Чи бували, можливо, теж ситуації спілкування з військовими, і ви знаєте такі, знаєте, больові точки, якісь червоні прапорці, за які не треба переходити? Ну, знову ж таки, якщо ми відштовхуємося від того, з чого ми починали, що військові – це особистості, це індивідуальні, та, кожен з них індивідуальність. Зі своїм досвідом. Так, і, ну, знову ж таки, теж узагальнювати, та, в кожного є свої цінності, в кожного є своє бачення, своя думка. Просто тут є момент, який потрібно дуже добре усвідомлювати, що військові, вони не є якимись особливими людьми, але вони є людьми з особливим досвідом. І це важливо розуміти і пам'ятати, що цей особливий досвід, який вони там набули за час війни, він так чи інакше точно впливає на них. Але це не означає, наприклад, що тільки військові там можуть якось агресивно зреагувати. Ну, ми з вами теж, да, давайте, ну, цивільні, я теж можу агресивно зреагувати. Щось може мене там спровокувати чи тригернути. Я просто
проти такого, знаєте, ну, якогось побудови стереотипу про те, що військові, вони якісь небезпечні, або вони якісь там більш агресивні, ніж звичайні там цивільні люди. Тому що насправді є люди цивільні, які можуть бути більш небезпечними чи там агресивними, ніж там хлопці, дівчата, які повертаються з фронту. Але зрозуміло, що є моменти тригерів, так? І ну, є моменти якихось таких речей, які можуть спровокувати якусь там, та, реакцію. І ти ніколи не передбачиш. Я маю такий досвід, мене запрошували такі два наші топові заклади Луцька. Я була дуже втішена цим. Їхні працівники зініціювали тренінг для персоналу по комунікації з військовослужбовцями. І вони ділилися своїм досвідом спілкування з військовослужбовцями, які приходили до них, ну, як клієнти, так? В заклад. І, наприклад, вони ділилися такою історією, коли офіціант називала ну, там, перелік меню, і вона назвала щось там, запропонувала шніцель. А чоловік військовий, який сидів, та, який був клієнтом, він сказав не називати це слово при ньому, тому що його побратим, який загинув, мав позивний шніцель. І, ну, розумієте, тобто є такі речі, які ти ніколи не прогадаєш. Ну, ти ніколи б не міг подумати, що щось таке може там, да, бути тригером. Але, знову ж таки, це про те, ну, я би не боялася, тобто не треба боятися цих тригерів, вони будуть виникати, вони в нас, як в цивільних, є. Вони є військових, та, за цей час війни, в кожного з нас особисто. Тут скоріше про те, як ми будемо реагувати на це, та як ми будемо виходити з ситуації, в якій вже там, наприклад, сталася якась ситуація, де щось спровокувало якусь реакцію. Я одразу запитаю, як виходили з ситуації ці працівники цього ресторану? Чи вони не зробили конфлікту ні, з військовим? Ні, там не було конфлікту, там був дуже, ну, скажімо так, була нормальна якби комунікація, тому що цей військовий, він не сказав це з якоюсь агресією, він просто сказав, що для нього це слово викликає неприємні відчуття і спогади. Ви знаєте, одразу, так як то кажуть, по-живому, те, що ви проводили такий фактично майстер-клас, таке навчання, передавали свої знання для колективу одного із закладів, на вашу думку, чи це має бути таким must-have-ом для інших? Тому що є різні ситуації, які ми бачимо в ЗМІ, ми зараз не будемо їх повторювати, але насправді виходить так, що є море державних організацій, які взагалі ще більше з цим стикаються, які не мають досвіду. То що тут говорити про вже все решта, куди менший відсоток може прийти там на обслуговування, так? Коли ми говоримо про ресторан. Чи має це бути зараз такою, все-таки позицією керівників, що давайте ми об'єднаємося і спробуємо запросити експертів, які пояснять, як потрібно? Я вважаю, що однозначно ми зараз всі маємо робити ну, тобто кожен, хто ще може, та, для того, щоб і оця прірва та, між нами, цивільними і військовими, які повертатимуться, щоб вона десь трошки зменшувалася, щоб ми могли оцей місток будувати. І, власне, особливості комунікації з військовослужбовцями, це ж і про їхню, ну, скажімо так, соціалізацію якусь після повернення. І це не тільки ми говоримо так, ну, про тих, хто повертається, це і для суспільства потрібно, тому що, ну, скажімо так, як би там не було, але суспільство в якійсь мірі зараз поділено та, на тих, хто воює, тих, хто не воює. Та. Ті, в кого хтось воює вдома, і ті, в кого хтось не воює. Ну, тобто є, відчувається таке напруження, вдома дається в знаки, там, та другий рік, вже більше як другий рік повномасштабного вторгнення, стрес, емоційне якесь вигорання, ну, тобто воно все накоплюється. І отакі моменти розуміння себе, усвідомлення своїх реакцій, тому що ми там говорили не тільки про реакції військових, та, а й про те, що впливає на мою комунікацію, чому я, наприклад, отак комунікую. І коли ти починаєш розбиратися з цими своїми питаннями, та, наприклад, ми говорили про те, що в деяких чоловіків, от якщо ми говоримо про цей тренінг, які в тилу, в них на їхню комунікацію з військовими впливає почуття провини. Ну, тобто, і це теж треба розуміти, що або що я відчуваю до військових, взагалі там, да, коли військовий йде по вулиці. Є люди, які відчувають страх. Ну, під тиском, наприклад, чи під дією суспільства. От я пам'ятаю, ще коли було АТО, так зване, так, було дуже багато сюжетів там про те, що військовий повернувся з фронту, там привіз якусь бойову гранату, там сиділи, випивали. І воно так складало відчуття такое, наче що людина в формі, це про якусь небезпеку. Ну там, да, чи просто людина, яка повернулася з фронту, це про небезпеку. І ну, треба якось ламати ці стереотипи, треба ламати цю стигму, треба трошки дивитися ширше. Тобто, треба, мені здається, що
рівень розвитку суспільства, та, якщо ми говоримо про суспільство, яке перебуває в війні, в тому числі ми можемо говорити і судити про рівень розвитку цього суспільства і по тому, наскільки люди готові вчитися комунікувати з тими, хто повертатиметься з фронту, з тими, хто чекає, бо це теж особливий вид комунікації. От ви знаєте, це якраз такий другий блок нашої розмови. Трішки ми там зачепили того, хто чекає вдома, але дуже правда, ми піднімали цю тему в наших ефірах, коли хлопці навіть самі говорили, що вони повертаються, провели там півтора роки, зараз на реабілітацію, зустрічають людей, які опускають очі, які втікають десь від того, щоб біля нього не йти. І ось нам говорив військовий, ну йому це неприємно, тому що вони відчувають, за що ми там тоді воювали, щоб ви тут собі відпочивали, пили, гуляли, а ми собі там, тобто їм це болить. І це відчутно було, що йому це боліло. І ми якось теж намагалися співпереживати разом з ним цю історію. То давайте розберемо просто звичайну історію на вулиці, як ми маємо реагувати, іде військовий, і зараз дуже багато на театральному майдані з різних подій. Угу. Найгірше, коли у нас відбувається прощання. Угу. І там ми їх можемо побачити. Можемо побачити просто, вони приїжджають так, на реабілітацію. Біля військового шпиталю ми можемо їх зустріти, щоб ми знали просто. Ті, хто не знають, я, перш за все, для себе теж хочу дізнатися, а як правильно? Чи є відповідь на це правильно? Ну, знову ж таки, так, якщо ми говоримо про сприйняття, наприклад, є військові, які ну, дуже гарно реагують на те, коли до них підходять, коли з ними говорять, там, чи коли їм дякують. А є військові, це ж знову ж таки про людину, та, є там людина, яка, там, ну, наприклад, дуже скромна або якась закрита, та, і вона не дуже любить, коли ну, там, да, якісь особисті кордони порушуються і ну, якось там на них втручаються. Але тут є момент про те, що ну, підійти, наприклад, якщо ти маєш щирий намір, я завжди кажу про те, що якщо у тебе є щирий намір, наприклад, підійти, то варто підійти, там, подякувати, так? Але якщо в тебе цього немає, щирого наміру, а просто так, там, не знаю, сказала там Наталя Райниш чи будь-яка інша психологиня десь там сказала, що так треба, то не треба робити це, ну, ніби так, знаєте, якось нещиро, там, де чи натягнуто, тому що це дуже відчувається. Але, як мінімум, не опускати очі. Тому що, знаєте, очі насправді можуть сказати набагато більше іноді, ніж слова. І коли ти йдеш по вулиці, коли ти зустрічаєшся ну, очі в очі, ти можеш очима, вже своїм поглядом, та, сказати те саме дякую, наприклад, та, чи просто посміхнутися. Якщо ми говоримо про те, щоб підійти, знову ж таки, знаєте, у нас є такі якісь крайності дві, та? Або я опускаю очі і десь там відходжу, роблю вигляд, що я не бачу, або люди іноді так якось ну, дуже фамільярно і якось так дуже, ну, не враховуючи особисті кордони, підходять там, да, якось тиснуть руку чи там лізуть обійматися. Тут потрібно пам'ятати про те, що ну, навіть якщо ми не говоримо про військового, а військові так тим більше, та, це все, що стосується ну, якогось особистого кордону, чи це фізичного, та, чи психологічного, це завжди має відбуватися з дозволу. Наприклад, я, коли в мене були якісь такі от моменти, що там ну, підійти, та я запитувала, чи можна вас обійняти. І ну, в моєму випадку якось було так, що вони з радістю та, казали, звичайно, і ми обіймались. Ну, це було на вулиці? Так, це було в нас в центрі, в нашому соборі. Я зайшла якраз з сином маленьким своїм в храм. І там сиділи хлопці, я зрозуміла, що це, мабуть, хлопці з госпіталя. Мене так якось, бо я з сином теж спілкувалася, я пояснюю йому про ті моменти, що там він не задавав питання, чому, наприклад, є люди з залізними ручками і ножками. І я би їм пояснювала, чому так відбувається, що це таке, там за протези. І ну, він побачив і почав мене запитувати, він каже, це, мабуть, наші військові? Я кажу, ну так, мабуть. Він каже, давай підійдемо. Це син ініціював. Я кажу, ну давай. Я підійшла, і я щиро, от знову ж таки, не треба корчити себе, там, да, грати якусь роль. Я, не дивлячись на те, що я працюю з військовими, з їхніми сім'ями, але є моменти, в яких я просто людина. Я теж можу розгубитися, наприклад, або до кінця не знати, як воно. І я щиро підійшла і сказала про те, що я не знаю, ну, тобто, я не знаю, як правильно, та, чи хотіли би ви, щоб я до вас підійшла, чи ні. Але ну, таке було побудження підійти, чи ви не проти. Там, ми розпитали, звідки вони поділилися, хто ким працював, обійнялися з дозволу. Тобто, ну, не опускати очі, якщо є бажання підійти,
підійти. Mm-hmm. Можна підійти, подякувати, наприклад. Якщо це про обійми чи про якийсь потиск mm-hmm. руки, то це, звичайно, з дозволу. Ну, це якісь такі, мабуть, основні моменти. До речі, я зараз, можливо, буде важко відповісти, але все ж таки, ті хлопці, молоді, які опускають очі, такі є, і 100% така аудиторія буде дивитися цей ефір, ну, от знаєте, боїться от він. Чого він не там? Можливо, так, як ви кажете, в нього теж сумління його гризе. І він от буде там десь відходити кілометр чи 2 метри, щоб його mm-hmm. обійти. Є така одна з книг, яку багато хто цитує, іди туди, куди тобі страшно, mm-hmm. так? І переборюй ці свої. Чи варто тут все ж таки спробувати себе пересилити? От подивитися не жорстокістю, а от подивитися тому військовому в очі. Він же не обов'язково скаже, чого ти тут, а я там. Ну, це ж про, знову ж таки, про чесність. Та? Я ж кажу, що важливо усвідомлювати, якщо ми говоримо про комунікацію з військовими, я завжди починаю свої тренінги на цю тему, про те, що відбувається зі мною. До тих пір, поки ти не розумієш, які емоції, почуття ти переживаєш та, до військових загалом, та, і що ти відчуваєш, коли військовий йде по вулиці, якщо ти не називаєш цю емоцію, це почуття, то ти не будеш розуміти, що впливає на твою комунікацію. І якщо там є насправді почуття провини, наприклад, там, в чоловіка, який не воює, mm-hmm. там, чи в хлопця. І в нього є почуття провини, яке впливає, тобто вже воно вирішує, як ця комунікація складається чи не складається. Ну, зазвичай вона не складається, тому що ну, це про уникнення якесь, та? Тому що в мене є почуття провини, і я не знаю, як з цим впоратися. Або почуття страху, наприклад. Так? І тоді наскільки людина готова чесно про це говорити? Ну, тобто, наскільки людина чесно готова говорити про те, що я відчуваю, наприклад, вину перед вами, там, да, перед тими, хто воював чи воює. В мене є такий досвід спілкування зі знайомою, в якої чоловік воює. І я щиро так їй про те і сказала, тобто в комунікації про те, що, ти знаєш, ну, в мене бувають моменти, коли я відчуваю, ну, вину перед тобою. Тобто я, це не про те, правильно це чи неправильно, просто воно є. І я це озвучую, тому що воно, все, що ми не озвучуємо, воно так чи інакше відчувається людьми. Люди, насправді, ну, дуже багато зчитують не тільки по словах. Тому, мабуть, ну, варто і з цим розібратися, що я відчуваю, як це впливає на мою комунікацію. Ну, і не боятися про це говорити. Те, що в нас будуть виникати конфліктні ситуації, будуть. Те, що вони вже виникають, виникають. Тобто цього не уникнути, тому що градус напруги в суспільстві насправді тільки зростає. І ми не можемо, ну, скажімо так, якось та жити в якомусь світі ілюзій, щоб все було дуже класно. Не треба боятися цих конфліктів, не треба боятися того, що ну, якихось реакцій. Будуть реакції про те, що я воював, ти не воював, або я не там воював, де ти воював, або мій чоловік воював, а твій не воював. Тобто це буде, і це зараз відбувається. І якщо подивитися далі, глибше, не на те, що людина говорить, а на те, що за цим стоїть, то можна зрозуміти насправді людину і можна ну, побачити щось глибше, якісь почуття. Тут ще є один момент. Я одразу так запитаю, так. Для тих, хто, можливо, не спробував провести такий самоаналіз, чи можна самому собі дізнатися в тому, що для нього є таким моментом, знаєте, самому себе проаналізувати, чого я боюся, чи треба йти до експерта, чи, можливо, там до психолога, чи до того, хто допоможе тобі, чи це може бути навіть товариш, якому ти дізнаєшся, і ти будеш знати відповідь на те, що ж тебе торкає, що тебе соромить. Я думаю, що можна говорити, це про відвертість з собою, про діалог з собою, задавати собі запитання, про усвідомленість, та, якихось проживання тих самих емоцій, почуттів. Чому так, чому така от реакція, а що мене зачепило тут, а чому я отак реагую якось на це чи на інше. Це важливо, мені здається, це важливо не тільки в контексті спілкування з військовими, а взагалі. Ну і знову ж таки, щирість і чесність, мені здається, це те, що насправді, ну, скажімо так, лікує будь-яку комунікацію. І не боятися, якби, цієї щирості і чесності. Ті, хто приходять до вас от безпосередньо, зрозуміло, без розголошення їхньої таємниці, те, що вони вам довіряють, чи часто їх болить те, що тут в тилу їм не подобається? І спілкування може бути, і може бути якась реакція на те, що вони повертаються. Чи бувають такі от реально їхні розмови, коли вони вам це виливають?
Буває, звичайно, про те, що не розуміють, тобто що стикаються з якимось нерозумінням. Ну і направду нерозуміння є, тому що те, що ми вже казали, військове мислення, тобто коли людина попадає в зону якихось бойових дій, тобто там іде вся психіка, скажімо так, мобілізується на виживання. І там світ дійсно поділяється на чорне і біле. Там є свій, чужий, зрадник, там чорне, біле, там відходять трошки на задній план емоції лишні, тому що лишні емоції – це про небезпеку, так, ну і про неможливість витримувати все те, що там відбувається. Тому це все, ну, скажімо так, вимушені міри психіки для того, щоб вижити людям, які перебувають там. І от оці особливості військового мислення, вони, про них треба знати цивільним, про них треба знати тим людям, які чекають, та, там, дружинам, чи мамам, донькам. Тому що коли людина приїжджає, наприклад, сюди, чи то у відпустку, чи просто вже там назовсім приїжджає сюди, не відбувається отак зміни. Ну, тобто, ти просто переступив поріг, та, і все, і вже забув, що там вчора в тебе була війна, і ти вже в цивільному житті. Є процес адаптації. І дуже часто оце нерозуміння, з яким вони стикаються тут, тобто та, з тим, що немає часу на цю адаптацію, тому що від них вимагають вже, ну давай, типу все, ти вже там, війна лишилась там, а ти вже тут. Але так не буває. Ну, тобто та, давайте звичайні якісь події такі, стресові чи травматичні наші, просто навіть не пов'язані з військовими діями. Ми не можемо отак переключитися і забути. Та? Нам треба якийсь час цієї адаптації. Тому тренінги про комунікацію для, там, наприклад, для дружин військовослужбовців, для там, ну, мам, сестер, доньок, мені здається, це просто must have. Це те, що повинно бути, тому що це допоможе і тим, хто чекає, зрозуміти, що відбувається і з їхніми рідними, і з ними ж самими. Ну, і тренінги про особливості комунікації для цивільних, та, це теж дуже важлива річ, тому що це от про той місток ми можемо його побудувати, якщо ми його захочемо. Але, направду, ну, на жаль, наприклад, та, я знаю навчання, які проводилися. Навчання, які проводились для цивільних, та, це було і онлайн, і офлайн. Ну, відверто кажучи, не бачила я там прям аншлагу, заповнених рядів цивільних, які прям дуже прагнуть навчитися комунікувати, чи хоча б нам спробувати зрозуміти, що таке військове мислення. Ну, на жаль. А жінки військових, чи йдуть вони за знаннями, як зустріти свого коханого? Ідуть, ну, тобто ті досвіди, які в мене були організації якихось заходів для таких жінок, йшли. Я думаю, що це і про підтримку, їм не вистачає теж підтримки, у цього такого кола побути теж рівна рівній, так, це важливо. Це і про ресурс якийсь, та, тому що завжди, наприклад, наші заходи, які ми проводимо для таких жінок, це завжди із вкрапленнями якоїсь такої ресурсних таких та частин, тому що їм правда бракує ресурсу. Це якесь певне таке наповнення навіть цих жінок, так, які тут. Я ось одразу на продовження цієї теми про тих, хто чекає, якраз є дуже багато різних моментів, вони стосуються знову ж таки нас, журналістів, коли звертаються безпосередньо жінки, які вже настільки в них накипіло цих емоцій, що вони вже часто їх, можливо, і не стримують, тому що вони довго чекають уже свого чоловіка. Як ми маємо приймати емоції тих, хто вже довго чекає? Власне, вони ж теж тут. І ми теж часто маємо їх правильно зрозуміти, так? Що їх змушує звернутися і сказати, зробіть щось, бо ми вже просто не витримуємо. Виправданою є така ситуація. Ну, тут, знову ж таки, про бажання зрозуміти. Реакція – це, ну, скажімо так, вершинка айсберга. За будь-якою реакцією завжди є щось глибше. І якщо ми просто, ну, тобто, відповідаємо на реакцію та не намагаємося зрозуміти, що там глибше, ну, це такий просто пінг-понг реакціями. Зазвичай це дуже конфліктно, тому що там ми починаємо десь якісь звинувачення, переходимо на особистості, і з цього виникає конфлікт. Тут є просто момент того, що знову ж таки, про те, що я відчуваю, так, що відчувають ці жінки, намагання якось, ну, відчути, зрозуміти, що з ними відбувається, і про те, що будь-яку реакцію будь-якої людини, чи це військовий, та, чи це просто цивільний, не потрібно сприймати, ну, скажімо так, персоніфікувати на себе.
Тобто завжди треба пам'ятати про те, що реакція іншої людини – це про цю людину, а не про мене. І якщо, наприклад, ну, там, військовий чи дружина, яка чекає, та, якось ну, там, бурно, скажімо так, та, реагує, то ну, можна зрозуміти, що типу, з людиною щось відбувається. І це не означає, що, наприклад, буває, от, дружини теж кажуть, що військові, які повертаються, вони там якось ну, зреагували не так, як би очікувалися, не так, як би хотіли. І жінки зразу так персоніфікують на себе, там, наприклад, він мене не любить, там, так, ну, він там ще щось. Але я намагаюся пояснити про те, що це не про вас, а про нього. Тобто в цей момент з ним щось відбувається чи відбувалося. І ця реакція – це було наслідком тих процесів, які були отут. І коли ми вміємо отак, от, знаєте, ну, сепарувати реакцію іншої людини від себе, тобто, наприклад, якщо ця дружина військовослужбовця, та вона от має так багато емоцій, переживань, болю, стресу, я собі можу уявити, та ну що з нею відбувається. І якщо вона на мене ну, викидає свої ці емоції, але я їх, ну скажімо так, не зліплююся з ними. Я від них сепарована. Я розумію, що я ну не винна, наприклад, в цьому. Якби я могла, я би повернула кожного хлопця і дівчину, та які зараз воюють, але я не можу, на жаль, цього зробити. І коли я розумію, що я не можу, ну, скажімо так, зарадити, я просто тоді можу послухати і прийняти, і просто сказати, я бачу, як вам складно, там, чи я бачу, як вам боляче, або мені дуже шкода. Ну, бо мені, направду, дуже шкода, наприклад, що в нас така ситуація, яка вона є. Я одразу запитаю ті, хто вже десь в ситуації такій є, що приїхав військовий, і жінка розуміє, чи донька, чи мама, що щось тут не так. Mm-hmm. І він не взяв помагати по господарству одразу на другий день, те, що ви говорили. Mm-hmm. Двері відчинилися, допомагай. Не взяв розділити там обов'язки по вихованню тих же дітей. Десь пішов до побратимів. Mm-hmm. Коли не втратити ось той момент, щоб той місток геть, як то кажуть, mm-hmm. зруйнувати. Іти до експертів, вмикати онлайн-лекції, шукати психологів десь, можливо, для того, щоб допомогти усе зберегти. Бо ми часто, знаєте, просто якось поверхнево сприймаємо інформацію, mm-hmm. не хочемо вкопуватися в той айсберг. Але ви ж почули, глядачі, так, що є зверху емоції, але є все глибше. І там є якась причина, яка, mm-hmm. можливо, глибоко у ньому сидить. То коли варто йти? Все ж таки. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про експертів, я так розумію, це ми про психологів так, говоримо, так? То має бути бажання. Ну, тобто, якщо ти не можеш заставити людину, то mm-hmm. жоден психолог не буде працювати з людиною, яка не хоче, наприклад, або яка не визнає ну, там, психолога, чи має якусь стереотипи там, чи стигму щодо психологів. Тому ну, важливо розуміти, просто яке ставлення взагалі в цієї людини та до психолога. Точно так само, якщо ми говоримо, наприклад, про психіатрів. З психологами ще якось mm-hmm. ми вже так трошки налагоджуємо та, контакт, і все одно лишається багато стигми. З психіатрами це взагалі в нас дуже така стигма. Стигматизована професія психіатр, але, наприклад, якщо ми говоримо про призначення ліків, та, а іноді буває так, що ну, потрібно там, ліки, які допоможуть спати, та, які там, ну, скажімо так, допоможуть якимось процесам врегулюватися, потрібні ліки. Ліки можна призначити і поставити, наприклад, якийсь діагноз лише лікар-психіатр. А до психіатра не йдуть, тому що в нашому суспільстві вважається, що ну, до психіатра це вже просто якийсь край. Тому якщо є потреба, знову ж таки, треба розуміти елементарно, та якась діагностика така, або самодіагностика, якщо ми говоримо про військових, вони ну було б добре, щоб вони розуміли, що, наприклад, там ці якісь симптоми, які в них є, що це вже там ну не окей, та і вже варто звернутися за допомогою. І так само ті, хто вдома, та хто перебуває, хто живе з військовими, вони теж мають знати якісь елементарні отакі моменти та симптомів, які вже не окей, тобто які вже є дзвіночком тривожним, що треба все-таки залучити, наприклад, спеціаліста. Про цю адаптацію, про яку ви кажете, те, що там переступив двері і зразу треба щось робити. Тут є теж дві крайності. Є одна крайність, коли з військового роблять таку, знаєте, як кажуть, хрустальну вазу, щоб він просто лежав на дивані, його ніхто не зачіпав, ні до якої роботи не кликав. Це не окей. Ну, тобто це погано впливає і на самого військового, і на спілкування, ну, комунікацію, взагалі атмосферу в сім'ї. Ну, і інша крайність, це коли прямо отак от в секунді треба все зразу нагрузити з того там завдання, щоб він це виконував. Має бути якась золота середина, але точно ну, чоловік, та, скажімо, який повертається, він має потрохи залучатися в життя родини, в сім'ю. Є така складність теж, тому що ну, особливо ті, хто довго воював, та дружини тут, вони вже жінки такі, знаєте, які вже навчилися справлятися самі, вони вже знають, ну, тобто в них вже немає
потреби, скажімо так, щоб хтось їм допоміг, ну ніби, бо вони навчилися справлятися із хатньою роботою, із чоловічою, ну там, да, якщо образно поділити роботу на чоловічу і жіночу, то так. Тому теж треба от стоп такий, да, десь для дружин пам'ятати, що так, окей, так було, коли його не було, але як тепер він є, треба там зупинитися, там не я можу ці там пакунки нести, наприклад, не мені треба цвяхи забивати, я можу попросити про допомогу. Бо для військових, які повертаються, їм теж важливо бути залученими. Чому вони так часто рвуться назад до побратимів там, да, або назад воювати? Тому що там вони розуміли, наскільки вони цінні і наскільки велику роботу вони роблять. І коли вони повертаються сюди, а тут, ну, ніби в них потреби як такої немає, ну, є відчуття якогось такого знецінення, і а що я тоді тут роблю, якщо я тут нікому не потрібен? Тому треба його залучати потрошки. Пам'ятати про, ну, знову ж таки, про міф, є ще один міф, що всі військові, які повертаються, вони повертаються з ПТСР. Оце в нас зараз слово, та абревіатура ПТСР, і просто всі його, куди тільки можна і не можна, пришивають. Та, пришивають. Так, так. Але не всі військовослужбовці, які повертаються з зони бойових дій, будуть мати ПТСР, по-перше. Цей відсоток, насправді, ну, він досить малий, якщо говорити про масштаби. Та? І знову ж таки, не тільки військові, які повертаються з зони бойових дій, можуть мати ПТСР. Це ПТСР, це не, бо воно в нас зразу асоціюється зараз, та, з військовими. Ні, це, тобто, це не посттравматичний стресовий розлад, він може утриматися людиною не тільки на, ну, скажімо так, на війні. Просто війна – це один із таких, та, ну, вагомих чинників, які можете спровокувати. І якщо ми знаємо елементарний якийсь там перелік ознак, та, ну, якщо це перші там дні якісь адаптації, там погано спить, наприклад, там ще якісь моменти порушення, ну, окей, можна зачекати. Але якщо, наприклад, рідні бачать про те, що військовий не спить, взагалі не спить, або там зловживає алкоголем чи якимись речовинами, або, ну, якось дуже абстрагується, та немає взагалі якоїсь залученості, і це ну, тобто продовжується вже досить так, якби суттєвий час, то звичайно треба звертатися за допомогою і треба говорити з ним. Тобто говорити без претензій, та про те, що там скільки можна лежати, там чи скільки можна ну, там пити, не знаю. Ну, тобто, якимось такими претензійним тоном. А говорити про те, що я бачу, що тобі ну, складно, та або я бачу, що ти десь дистанціюєшся. Ну, тобто, в чому причина, а чим я можу допомогти? Це про навички комунікації, елементарні, не знаю, там... Людські. Такі людські, просто, так, людські, як в сім'ї. В нас насправді немає такої культури комунікації, якоїсь такої, ну, скажімо так, здорової комунікації взагалі в сім'ї, так? От нам елементарно, наприклад, те, що я говорю дружинам про метод «я повідомлень». Це дуже простий, дуже це кожен психолог, мабуть, про це знає, про те, що ми як звикли, так? Ми кажемо «ти», там не мені не допомагаєш, там, а ти там завжди до мене чіпляєшся, і ми завжди кидаємося цим ти, а ти. Але якщо перефразувати це на я або мені, тоді воно не звучить з претензією. Тобто я можу сказати там, ти мені ніколи не допомагаєш, та й воно звучить претензійно. Або якщо я скажу мені там. Дуже ну, приємно, та, коли ти мені допомагаєш, або навпаки, там мене ображає. Там, чи мені неприємно, коли ти ведеш себе ось так, ось так. І тоді я просто озвучую свої почуття, і я, ну, ніби не провокую напад на себе, бо я нікого не звинувачую. Це теж може допомагати. Один із таких, ну, скажімо так, порад для дружин. Ще один момент, який не хочу опускати наприкінці нашого ефіру, це ті, хто повертаються на лікування. Тобто ті, хто перебувають у шпиталях, і такий відсоток є. Не всі прийшли, і це слава Богу, якщо перетнув поріг і готовий допомагати, навіть полежати і допомагати пізніше. Ті, хто в шпиталях, тут є момент комунікації теж, який повинен бути, довго лікується, довго на психологічній, психіатричній реабілітації. Ми знаємо, що є дуже таких багато хлопців. То тут є важливість теж, щоб правильно треба ставитися до тих, хто лікується. Можливо, навіть персонал не знає якихось секретів, які допомагають таким хлопцям в реабілітації, в лікуванні. Ну, те, що, наприклад, знову ж таки, тут ми говоримо про жалість. Та? Дуже часто ці хлопці, там, дівчата, вони стикаються з жалістю, і вони відверто кажуть про те, що їх це ображає. Ну, тобто, коли їх жаліють, та? Коли ну, ти бачиш десь людину, та й тобі здається, що вона не може справитися там сама, бо вона, наприклад, там на милицях або ще щось. І люди ніби хочуть як краще, та? Там, поспішають щось зробити, допомогти, відкрити двері, ще щось. Але, знову ж таки, це про те,
те, що ну я, наприклад, не дивлюся на цих людей як на якихось тих, хто не може там дати собі раду. Та я просто дивлюсь про те, що я можу запропонувати допомогу, запитати вам там відчинити двері, там чи вам щось там подати. Якщо людина каже ні, абсолютно ні. Тобто я дивлюся з вірою в цю людину, тобто в те, що, що людина справиться, не дивлячись на те, що можливо там ну в неї направду є поранення. Хоча я знаю таких хлопців, які з пораненнями, з серйозними пораненнями на реабілітації, але ну, давати собі раду, якесь почуття гумору і життєрадісність в них ще можна запозичити тим людям, які, скажімо так, не поранені і не на реабілітації. Жалість викреслюємо одразу. Жалість, ні, це абсолютно. Тобто жалість – це не те почуття, яке потрібне цим людям. 100% то усі ми про це говорили на початку. Uh-huh. Це взагалі від самого початку, як ми там зустрічаємося з тими, хто повертається. Навіть коли ми на вулиці бачимо, ми маємо бути навпаки життєстверними, uh-huh. мати таку позицію. Все ж таки, на сам кінець, пані Наталію, давайте підсумуємо. Я от говорила про те, що дуже мало цієї інформації. Навіть запитувала вас, чи ви приходите в школи, uh-huh. в університети, десь де є більша якась аудиторія, там де вони є, а не тоді, коли ми кличемося кудись на якийсь захід, бо можливо люди десь зайняті та й не знають. Мають, як можливо мають зараз директори нас почути, що нам треба вчитися? Ну просто виходить так, що в нас море інсайдів, яких ми просто не знаємо. Тому так. Що от хтось через свою лінь, хтось через те, що він не мав контакту попередньо, плюс досвід новий такого повномасштабного вторгнення, яке зараз в нас була війна 10 років, але зараз воно просто масштабно, і ми будемо жити з ветеранами, яких буде дуже багато. І це мають від дитсадка, мабуть, от ваш приклад вашого сина, до дорослого покоління випускників. Що мають почути наші волиняни? Як вони мають шукати відповіді самі для себе, кожен? Знаєте, як молитву, яку знати обов'язково, так знати правила, які нам будуть потрібні від транспорту і життя скрізь. Ну, от, мабуть, шукати. Та, хто шукає, той знаходить. Це перший крок про те, щоб шукати цю інформацію, а її можна знайти. Тобто в нас є і громадські організації, та в нас є проекти, які займаються от саме цим. І можна йти, тобто йти давати запит, так, запрошувати, от як цей досвід був, коли мене запрошували читати цей тренінг. Вам вже... написали на громадську організацію у Фейсбук, я одразу Ні, це запитаю. Було просто особистісний контакт, бо була знайома. Вас відшукали так, безпосередньо. Так, покликали. І в нас є в Луцьку дуже класні спеціалісти, в нас є психологи, які працюють з військовими, сім'ями військовослужбовців. Кликати, тобто, ну, якщо в нас є великий колектив, та, в колективі то точно є, наприклад, там ті, в кого хтось воює, так є хлопці, дівчата, які повертаються, вони ветерани, та й вони, наприклад, в цьому колективі. Ми будемо. Ми як би ми цього там хотіли чи не хотіли, в нас нова реальність, і як би ми від неї не тікали, якби ми від неї не абстрагувалися, воно все одно нас дожене. Тому що реальність, ну якби та ми в ній будемо жити, і вона нова. І найкраще, що ми можемо зробити, це підготуватися до цієї нової реальності. І це не стосується тільки тих, хто повернеться. Це і нас самих стосується, тому що нам треба жити, будувати суспільство, абсолютно нове суспільство. Та ну дай Боже, ми плекаємо великі надії, що воно буде нове, абсолютно іншим, ніж воно було там до повномасштабного вторгнення. Тому запрошувати там можна психологів на тренінги, читати тренінги, якщо це якісь підприємства чи та ну великі колективи. Шукати цю інформацію для себе. Є там різні ветеран-хаби, наприклад, в нас є простір та в Луцьку. Ну, багато інформації є доступної там в мережі інтернет, наприклад, можна теж її шукати, але ну бути обережними. Там теж буває така інформація. Все ж таки зважати на експертність того, хто знає, як звичайно. Воно. Тут ще знаєте. Я би зважала не тільки на там, ну, на якісь, не знаю, там дипломи чи на експертність, я би зважала ще на практику, ну, на практичність, тому що, ну, якщо, наприклад, є психолог, який взагалі не працює з цими з цією категорією, так? Він може там чи вона може розуміти якісь, ну, особливості там, да, ну, такі стандартні, базові, скажімо так, військового мислення чи щось такого, але все одно практика іноді відрізняється від теорії, в більшості, скажімо так. І тому, ну, людина, яка дає поради, як, наприклад, там спілкуватися з військовими чи сім'ями військовослужбовців, то було б добре, щоб вона була залучена і вона знала, вона сама би з ними спілкувалася, а не просто десь там з книжки переповідала це. І для мене, наприклад, мій досвід мого волонтерства і от керівництва громадською організацією дає можливість бачити
те, що переживають і ті самі військові, і те, що переживають люди, які чекають, з іншої трохи сторони, не лише як психолог, та, а з іншої сторони, тому що коли ти волонтер, і коли ти з ними спілкуєшся, це трохи інша комунікація, і ти там можеш побачити того, чого б ти не побачив, якби ти був просто, ну, якби, як психолог. Шукати, точно шукати і цікавитися, а якщо не виникає бажання шукати, і ти хочеш абстрагуватися, задати собі чесне питання, чому я так хочу, чому я хочу жити в своїй бульбі, бульбашці і заперечувати нову реальність. Це ж про тебе якось, ну, мається на увазі, та, про цю людину. Пані Наталя, ми сьогодні фактично як вершинку айсбергу зачепили тільки десь маленький відсоток інформації, яка корисна. Обіцяйте, що прийдете вкотре, поговоримо про, знаєте, навіть тих, хто втратив. Це вкрай важлива тема, ми її сьогодні не брали. Це окрема історія. Це окрема історія, яку ми підготуємо, обов'язково розповімо. Так, дякую вам за запрошення. Це теж про можливість поговорити на важливі актуальні теми. Я дуже відкрита до цього спілкування. Ну, я вважаю, що це мій вклад в наше суспільство. Дякуємо вам. Нагадаю, що впродовж цього ефіру ми спілкувалися із Наталією Райнеш. Вона клінічна психологиня, голова громадської організації «Елеос Волинь» та волонтерка. Нагадую всім, що переглянути цей ефір ви завжди можете на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Ви можете побачити нас в ефірі, ми присутні у Фейсбуці, в нашому телеграм-каналі. Стежте і шукайте. Найголовніше – бути рівним з рівним. Той, хто до нас приходить, знаходьмо, знаєте, такий ключик всередині себе, і головне, робимо все з любов'ю. Мені здається, тоді будь-які двері відчиняться. Не перемикайте, будьте з 12-м і традиційно бережіть себе.